На шляху до спортивного майбутнього в Івано-Франківську відбувся відбір до першої на Прикарпатті футбольної академії. На стадіоні «Хет-трик» зібрались близько сотні хлопчиків, які вирішили пробитися у великий спорт. Попробувати свої сили, щоб постаратися пробитися далі, грати. Попробувати сили, доказати, що я не слабкий ігрок. Прогресувати, їхати з команди на турніри, вигравати. Відбирали юнаків від 13 до 16 років. Для того, аби визначити фізичний стан та ігрові навички кандидатів, тут влаштували різноманітні тести, які повинен був пройти кожен. Стрибок, точніше, з місця, це визначається потужністю дитини, тобто є швидкість стартова до 15 метрів. Удари, ведення м'яча, удари по воротах, наскільки дитина підготовлена двома ножками, як своєю слабшою ногою, так і своєю сильною ногою. Контроль м'яча, введення чотирьох фішечок, тобто дивимося на контроль м'яча, і звичайно швидкість 30 метрів. Відбір проводився у чотирьох вікових групах, з яких сформують чотири команди. З ними працюватимуть досвідчені тренери за прогресивними європейськими програмами. Також перевагами академії є те, що наші діти будуть забезпечені проживанням. Ті, хто не з Івано-Франківська, ті, хто з області, проживанням, навчанням в загальноосвітній школі номер 2, саме подальшому можливість навчатися в нафті і газу. І діти будуть приймати участь у вищій лізі чемпіонату України з наступного сезону. Проводимо тренінги, кемпи тренувальні з польськими партнерами. Так само організовуються міжнародні турніри, змагання, так що міжнародний досвід дітей так само буде. Академія готуватиме якісне поповнення для місцевих команд і в першу чергу для МФК Прикарпаття. Керівництво клубу стверджує, серед цих хлопчиків є потенційні майбутні зірки великого футболу. Потенціал дуже великий. Завжди цінувалися футболісти західного регіону, бо це бійці, це люди з характером, це які, як завжди говорили, що мають два серця. Тобто люди, які мають фізично більшу витривалість, ніж ті люди, які з півдня чи сходу України. Майбутні футболісти матимуть у своєму розпорядженні широку тренувальну базу. Це і стадіон «Хет-трик», сучасна футбольна арена університету нафти і газу, а також розвинута спортивна інфраструктура НФК «Ураган». Тим не менш, співзасновники футбольної академії запевняють, працюють над її розширенням. Розробляємо там проекти, пов'язані з освоєнням певної території на Німецькому озері, де так само повинні бути пару полів з натуральним газоном. І думаємо, що з часом нам вдасться реалізувати і офісна, сказати так, реабілітаційний центр, де б могли ми діагностувати дітей, де б могли ми відновлювати після травм, слідкувати за їх здоров'ям. Там буде гуртожиток, спеціалізована школа. Для вихованців академії буде створений спецклас на базі школи номер 2, де зранку відбуватиметься навчання, а вже ввечері вони йтимуть на тренування. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.